2000 доларів, щоб уникнути покарання за наркотики. Державне бюро розслідувань спільно з СБУ викрили на хабарі старшого слідчого Стрийського відділу поліції. Від місцевого жителя він вимагав гроші за допомогу в уникненні терміну за зберігання наркотиків. Як тільки коп отримав кругленьку суму, його викрили правоохоронці. Тепер хабарнику у погонах загрожує до 10 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Отримав хабар він у транспортному засобі. Йому на даний момент вже оголошено підозру у вищевказаному злочину. Зараз в суді вирішується питання про відсторонення його від займаної посади.